Во-первых, справедливость. Память сына. Дмитро Котусенко, батько, який 3 роки тому втратив сина, 9-місячного Лева, в обласній інфекційній лікарні, каже, що боротиметься за справедливість до кінця. За словами чоловіка, у лікарів, через яких, на його думку, померла дитина, було 3 роки, аби визнати свою провину. Нині це зробила лише одна із обвинувачених. У мене небагато було вибору, по-перше. А по-друге, то це саме початок був. А далі було найгірше. Далі було найгірше – це консиліум і останній врач, який заставив після смерті моєго сина в палаті, як ви знаєте, то була найгірша ситуація. Вона дала саме початок за ту ситуацію. Тобто ми далеко ще до фіналу, але початок фіналу є. Вирок для лікарки, яка визнала свою провину у смерті Лева Котусенка, було винесено 21 травня в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя. Згідно частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України, а саме неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, що потягло тяжкі наслідки для хворого, зазначила адвокатка родини Котусенко Юлія Сізінцова. Згідно угоди, яку уклала лікарка з потерпілою стороною, вона відшкодує їм близько 100 тисяч гривень, зазначила адвокатка. За словами керівника Вознесенівської окружної прокуратури Запоріжжя Івана Моніна, також лікарка повинна буде упродовж року з'являтися до органів пробації та повідомляти про зміну місця проживання або роботи. Оскільки у нас 3 обвинувачених особи, одна з цих осіб, одна з лікарів уклала угоду з батьками про визнання повністю своєї вини, і у зв'язку з чим її справа вже була заслухана суддею і винесено обвинувальний вирок. Вона визнала свою в неналежному відношенні до своїх обов'язків, в порушення посадових своїх обов'язків, які були зазначені у неї посадові, яку вона вивчала і повинна була виконувати. Тому в неї було повністю все це визнано. За вказаним вироком обвинувачено, засуджено за узгодженим покаранням, тобто 1 рік позбавлення волі зі звільненням від відповідальності, з іспитовим строком на 1 рік, також з позбавленням права займатися лікарською діяльністю на 1 рік. Крім того, в угоді прописано відшкодування моральної шкоди, визначеної сторонами, яка також була задоволена. Досудове розслідування у справі загибелі дитини в обласній інфекційній лікарні завершено у квітні цього року, зазначив Іван Монін. Справу стосовно 2 інших обвинувачених лікарів передано до суду. Як зазначає Юлія Сізінцова, вони ще також можуть підписати угоду з Дмитром Котусенком та визнати свою провину. Лікарі можуть, в даному випадку можуть ще визнати свою провину, укласти угоду, вийти на потерпілу сторону. В даному випадку в них є адвокати, які теж працюють, щоб, звісно, не порушували їхні права, але на даний момент цього не відбувається. Що стосується інших 2 обвинувачених, то наразі відносно них обвинувальний акт перебуває на розгляді суду, тобто судом буде в загальному порядку з'ясовуватися обставини та за результатами судового розгляду буде ухвалено відповідне рішення. Адвокатка Юлія Сізінцова наголошує, що нині також подано позов на відшкодування моральної та матеріальної шкоди стосовно обласної інфекційної лікарні. Оскільки вони напряму причетні до роботи і надання, а верніше в даному випадку, не надання відповідних тих послуг, які вони повинні були надати в тому випадку, коли перебувала дитина у них в лікарні. І тим паче це є працівники цієї лікарні. Нині адвокат лікарки, яка визнала свою провину Антон Усенко, та сама медпрацівниця коментарів не надають. Так само роблять і адвокати інших лікарів. На зв'язок з потерпілою стороною останні також не виходять. На сьогоднішній день з всіх причасних лікарів працює тільки 1 лікар, продовжує працювати, а 2 чи 3 лікарі, які мали відношення до цієї справи, звільнилися. Наш заклад має ліцензування на медичну практику. І лікар, який в нас працює, вона атестована згідно своїх кваліфікаційних вимог, що дають їй змогу в подальшому працювати. Ті лікарі, які були причетні і звільнилися, також мали відповідні? Мали відповідні, кваліфікаційні, атестаційні категорії. Мали відповідні атестаційні категорії, які дозволяли їм займати їх посади. А на той рік медзаклад мав ліцензію, мав акредитацію, тобто все, що потрібно для функціонування закладу.
Нагадаємо, 9-місячний Лев Кутусенко помер 6 квітня 2018 року в обласній інфекційній лікарні Запоріжжя. За словами його батьків, коли швидка доставила хлопчика з високою температурою до медзакладу, лікарями були допущені помилки в наданні допомоги, що спричинило смерть дитини. Менш ніж за добу немовля померло у лікарні. Маргарита Галіч, Геннадій Корчененко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.